В Одесской областной госадминистрации состоялось очередное заседание комиссии по вопросам техногенно-экологической безопасности и чрезвычайных ситуаций относительно ситуации с китайским коронавирусом. Чиновники обсуждали уровень риска для региона, а также информировали о профилактических мерах и плане действий, если вирус попадет в регион. Основними клінічними ознаками та симптомами коронавірусу є підвищення температури тіла, утруднене дихання, швидкий перебіг та ранній розвиток пневмонії. Тому очікуємо високу потребу в лікарських засобах для симптоматичного лікування пневмонії. За даними Всесвітньої організації здоров'я, 25% хворих мають тяжке ускладнення хвороби та потребують штучної вентиляції легень. Це в майбутньому буде становити велике навантаження на наші медичні заклади і особливо відділення інтенсивної терапії та реанімації. Інкубаційний період складає від 2 до 14 днів. Поки відомо, що вірус передається воздушно-капельним путем від чоловіка к чоловіку. При этом, якщо один чоловік, інфіцірований коронавірусом, може заразити не більше 2-3 чоловік, то больной корю, к примеру, від 12 до 18 чоловік. Во внешній среді коронавірус оказується неактивним, так що посилок із Китаю можна не боятися. В медицинских учреждениях ведут усиленный противоэпидемический режим, а в местах массового скопления людей, аэропортах, вокзалах, общественном транспорте и учебных заведениях будет проводиться обязательная дезинфекция. Также в морских портах, аэропорту и в пунктах пропуска должны проверять не только людей, которые прибывают в Одессу и область из Китая, а и из стран, где уже есть случаи заболевания. Это будет касаться и членов экипажа. Также администрация промтоварного рынка «Седьмой километр» должна разработать собственный план действий на случай выявления больного коронавирусом и приобрести средства индивидуальной защиты. Мероприятия будут усилены, поскольку на рынке работают продавцы из Китая. Враховуючи реєстрацію захворювань вже в 18 країнах світу, проаналізовані піднебезпечні напрямки повітряного сполучення, а також визначені країни та транзитні аеропорти, через які прямують з Китаю громадяни України, в тому числі моряки та громадяни Китаю. Пункти пропуску через державний кордон України для міжнародного повітряного сполучення Одеса забезпечено цілодобовий медичний огляд вищевказаних категорій осіб з проведенням термометрії, безконтактними термометрами та обов'язковою реєстрацією даних, необхідних для подальшого медичного спостереження за місцем їх перебування в області та на території України. Ректорам вузов, где учатся студенты КНР, рекомендовали составить списки таких студентов и проводить регулярные медосмотры. Также учебным заведениям поручено осуществить просмотр заболеваемости на грипп и ОРВИ и в случае превышения допустимого порога закрывать учебные заведения на карантин. На сегодняшний день, на счастье, в Украине не зарегистрировано випадків захворювання. Ми дали доручення в першу чергу місцям заходу і з'їзду людей, іноземців, громадян України на територію України – це аеропорт, це порти, для того, щоб була здійснена максимальна перевірка, максимальні заходи протиепідеміологічні. Также отмечается, что использование специфических респираторов N95 и N98 на 95% позволяют избежать заражения. Такие респираторы стоят по 20 гривен, однако в Одессе они пока что есть только в некоторых аптеках. Подтвердить вирус 2019-nCoV сегодня можно только в лаборатории Лондона, которая проводит исследования для Украины. Перед этим кровь больного сначала исследуют в украинской лаборатории на возможные типы гриппа и парагриппа.